Одеська каратистка Анжеліка Терлюга розпочала передолімпійський рік з перемоги на етапі прем'єр-ліги у Парижі. Вона святкувала перемогу у ваговій категорії до 55 кілограмів, впевнено взявши верх у фіналі над чинною чемпіонкою світу Доротою Банащик з Польщі 4-0. На сторінці у своїй соцмережі спортсменка подякувала всім за підтримку, але повідомила, що не хоче радіти й розслаблятися занадто, адже наступний турнір вже незабаром у Дубаї. Також у Франції бронзовою нагородою відзначився львівський каратист Станіслав Горуна.